Їх затишні оселя перетворилися на руїни, і вони досі не вірять, що вціліли. Павлоград оговтується від ракетного удару по місту. На зараз відомо про щонайменше 48 травмованих, понівечено 110 багатоповерхівок та понад 90 приватних будинків. Окупанти вдарили підступно вночі, коли люди спали. Як місцеві розбирають завали та що хочуть сказати Путіну в обличчя, дивіться далі. Те, що зараз розбирають по крихтах, ще вчора було затишним двором. Від нього залишилась потрощена цегла та залишки речей, які змішалися із землею. Ось ця величезна вирва – все, що залишилось від приватного обістя. Тут жило подружжя. Вони саме спали, як у їх двір прилетіла російська ракета. Чоловік та жінка дивом вижили. В глазах спочатку вспишка, бум, я лежу. Дим, пиль. Едкий запах гарячого пороха. Вихожу, смотрю, я глазам своїм не вірю. Російські загарбники у пана Сергія зруйнували все, що чоловік будував ще з юності. Гараж, лазня, майстерня перетворились на руїни. Кімната відпочинку, душова, гараж для мотоцикла. Тут гараж стояла Форд Куга. Чоловік у згарищі сподівається знайти хоч щось вціліле. Дивом встояв будинок. В ньому вибиті вікна, пошматований дах. Сергій Михайлович і досі не розуміє, як вижили з дружиною. Щось нас задержало. Самі тварі з тварі – це руководитель їхній. Безумний Путін. Матюкатися охота. Я б його, мабуть, задушив би своїми руками. Ти від кого мене зараз захистив? Зі сльозами пережити згадує сусідка пана Сергія Любов Олександрівна. І подивіться, ні времянка, ні гаражок, і дом який. Нічого не залишилось. Як можна жити? За крок від Любов Олександрівни вирва у декілька метрів, а жінка із сапою в руках рятує картоплю, бо це єдине, що вціліло. Все засипало, спасаю. Балаган та помідори, теж надіжда була своя розсада, бо не докупися. Огурчики вже там були, зірвало все, пішло прахом. На подвір'ї жінки побито літню кухню. Літом я тут готовлю їсти, консервірую. Консервірувала, тепер уже не буде. А в хаті обвалилась стеля, вікна висять у повітрі. Та й сам будинок може в будь-яку мить скластися, як картковий. Тільки встав до дверей. А мене то як жахнуло і вилетів аж сюди. Старався, що треба повторити. Не дай Бог комусь відчути і розуміє тільки ті, хто це пережив. В ніч на 1 травня від рашистського удару сколихнувся весь Павлоград. Від російської атаки травмувались щонайменше 48 людей, понівечена й міська інфраструктура. На сьогоднішній день у нас 63 об'єкта іншої нежитлової інфраструктури, 93 приватних будинки, 110 багатоповерхових будинків пошкоджено. Вікна люди завішують ковдрами та забивають фанерою, а друзки скла згрібають з дитячого подвір'я. Обговорюємо з дівчатами, що коли ж вона закінчиться, ми ось вже травка цвіте, ми вже з дітками повиходимо, будемо гуляти, почнеться у нас життя, як раніше було, а зараз трошки не віриться, що буде воно колись. Ми віримо в наше ЗСУ, в наше ПВО, в усе, так що нас не зламати. Павлоградці продовжують заявляти про побите майно, але залишаються нескореними. Це не фашисти навіть, це не люди, це якісь, це орки. Я ж кажу, це демони просто. Це касається не тільки нас. Це тварі, це Росія, це терорист. Це країна терорист-агресор, і мир повинен це знати, повинен це признати і визнати, що Росія – це терорист. Ми, як українці, як Фенікс із пепла, 100% відродимося. І все збудуємо, і все буде добре, все буде Україна. Ольга Влучко, Андрій Сергієв, Open News, телеканал «Відкритий».